Я є сам лікарем, дитячим анестезіологом. Я за освітою педіатр. Я працювала керівником відділу хлопчиків. Виходимо, червоний. Виходь. Закрийте, будь ласка. Заспокойся. Говори зі мною. Як тебе звати? Ти з якої бригади? 47. 47. Будеш жити, все буде добре. Ми виконуємо свою роботу. Наша задача зробити все, щоб людина не вмерла. І мінімізувати наслідки цієї травми, яку вона отримала. Це якась спільна риса, коли ти включаєшся в роботу. Кожен член екіпажу виконує свою роль. Ми всі працюємо, всі воюємо в одну сторону і всі за один одного переживаємо. Відкрий очі. Плюс. Язичок покажи. Хорошо. Чим тебе влупило? Танк. Танк? Да. Півгодини дому. Більше ми працюємо з тяжкими. Ми бачимо жах в очах. Ну, людина знаходиться настільки стресі психоемоційному, болі. Набирай 2 грами транексама, полкупакетаміна. Зараз все пройде, зараз знеболимо, друже. Навіть хлопці, які просто з контузіями до нас прибувають, вони дуже стурбовані тим, що вони вибувають з строю, що вони будуть заважати там десь на польовому шпиталі, що там на них будуть час витрачати. І ми їм пояснюємо, що війна там не закінчиться завтра. І треба, ну, щоб повернутися в стрій, треба привести себе в порядок. І це є нормально. Зараз знеболим, друже, зараз знеболим. Говори зі мною. Можеш, треба. Кажемо, що так треба, сонечко, треба потерпіти, ми тебе зараз знеболимо, там, нам їхати, ми скоро вже будемо в лікарні, лікарі вже подивляться і буде легше, буде краще. Я стараюсь спілкуватися з пораненим, але ціль мого спілкування не заспокоїти його, а підтримувати з ним вербальний контакт. Дихаєш? Влад, заспокойся, не ворушись, будь ласка. Один з моїх побратимів, який все життя працював на швидкій, і коли він приїхав забирати поранених, йому сказали, що він вже помер. Ти мене чуєш? Говори зі мною. Так. Да. Враховуючи його досвід, він побачив, що людина ще якраз от на цьому моменті, коли ще його можна врятувати, і він зробив вчасну реанімацію, тобто і витягнув хлопця, і довіз його. Так, почав прибіти. Дихання є. Я дихання бачу. Ну, це ще раз про те, що от ми ніколи нікому не довіряємо, ми завжди перевіряємо все. Чуєш мене? Молодець мій хороший. Ти оживаєш прямо на глазах. Хлопці дуже стійкі. Дуже стійкі. Незважаючи на весь цей стрес, жах, вони стійко переносять це все і вони воїни. Це був легкий поранений, і він почав розповідати про свою сім'ю і витягує з якоїсь кишені зім'ятий листочок, де, типу, є лист від дружини. І я така, кажу, нічого, ну, вона тобі ще напише багато таких листів. Герої. Герої – це прості люди. І медики – це прості люди. Ти чіткіше, ясніше усвідомлюєш, чому ти тут, чому треба працювати. Кожному на своєму місці робити роботу і впевнено йти до нашої перемоги. Картину зараз того, що відбувається, я якби буду пам'ятати все життя. Війна – це дуже великий стрес для всіх. До цього неможливо знати. Це накладає відбиток на все життя. Це жахи, які людина буде пам'ятати їх завжди.